Всем привет! Вы на канале Ви Викторина и семья. Тут уся моя любимая семья. Я намазалась. И семья я намазалась одна. Короче, не хочу тебе цілувати. Хочу, знаєте, що розказати. Короче, ось у нас дві футболки, які треба викинути. Вони ще, ну, типа цілі, але вони вже погані, знаєте. Там вони з п'ятнами, воно такі, вони ніякі не відстіруються. Ну, гидко їх носить, а тут уже на воротнику таке. Цей, коротше, що я зробила? Я взяла їх, порвала. Знаєте чого? Тому що якщо їх я навіть викину, то в нас мама така, що може її взяти і сказати, те ще можна... Зашити можна. І що я хочу сказати? Я зараз не хочу обідатися, бо вона скаже, ну що ти про мене розказуєш? Ну ладно, не буду вже про неї розказувати. Знаєте, яка в мене думка з цього приводу? Ви, мабуть, чули, що треба освобождати пространство старих вещей. І це такі прямо розумні слова, скажу попроще. Знаєте як? От якщо у вас порвалися труси і ви їх зашили, то ви будете ходити ще в рваних трусах. А якщо у вас порвалися труси і ви їх викинете, то ви купите собі нові, бо ви виходите без трусів. От. Отак це працює. І знаєте, я останнє время стараюся, от навіть вдома, ось в селі, хоч да, воно може і не нове, бо є люди, які взагалі купляють окремі речі для дому ходити, окремі речі для сну, окремі речі для того, щоб вийти в люди. А я, от, наприклад, отак от стараюся, щоб ходити в гарненькому, в ціленькому, в чистенькому і вдома теж. Раз живу, оставляйте... А коли ж ходить в гарному? Якщо постійно ходить в поганому, а коли ж ходить в гарному? От. Тим більше зараз такий час, що неізвісно, що нас жде, так що, знаєте, люди, треба вчитися жити одним днем. Якби це не звучало, раніше це вважалося поганим, поганою штукою, як сказати правильно, поганою незвичкою, а поганою думкою, що ли, неправильною думкою жити одним днем. Одним днем. А зараз це дуже правильна думка. Жить одним днем. Да. Віта каже всім, не мішайте, йдіть, Люба там пише екзамен. Сама прийшла сюди, щоб... Блін, я кончена, да. Люба пише екзамен. Люба списує екзамен. Тільки нікому не кажіть. Ми думаємо, що її вчителька влоги наші не дивиться. Вона на самом деле не списує. Вона просто чуть-чуть піддивляється. Так от раз і це. А ну не списуй, Люба. Ти що списуєш екзамен? Закривай. Ноутбук моя забере. Забирала ноутбук. Все, я забрала ноутбук, я ушла. Мені завжди хотілося женственну фігуру, але її в мене ніколи не було і не буде. Тому приймаємо те, що є. Я така мужеобразна, да, в мене атлетична фігура, так сказати. А вам не кажеться, що нам треба постілі вже поміняти? Ні. Два тижні – це нормально? Скільки може на постілі взагалі бути? Тиждень. Місяць? А подушку треба міняти кожні три дні. Наволочку. Так. Ну, ладно. Ви теж спите, то на одну сторону, поки одіяло висмикнулося, потім на другу сторону? А якщо чесно, дивіться, оце то мені б, наприклад, і не хотілося б, щоб тут обої були. Mm-hmm. Вам би хотілося просто побілити стіни, або покрасити, або помазати, да? Mm-hmm. Якщо, допустимо, водоемульсіонку купити, або навіть краску. Ну, краску ні, а водоемульсіонку. І покрасити білі стіни, і було б, і на цих білих стінах, допустимо, листочки помалювати, як в школі. Було б прикольно, необично. Ну, тюль сюди треба якось. Так. Ну, от коли нас тут не мене тут не буде, тоді будете чулі, що хочете, та й робіть. Мені так класно, я просинаюся утром, бачу погоду, да, бачу природу. Все так видно, коли тюль теж видно. Просто тюль робить уютніше. А мені так уютно, мені так хорошо, я наче свободна. Да? Я вільна. А можна покралити обої з такими тріщинами і, типа, нічого не помінялося? Чорт, це як варіант. Ну, в общем. Сьогодні я піду ще гарбузи сядить, так що таке діло. Дуже я багато що знімаю утро. Мені тут неправильно це стелило. Лев должен туди головою дивитися. Короче, припахала Руслану застелять, а сама нічого не роблю. Нічого. Ні їсти не. Я вчора не мила. Точніше, по-моєму, один раз помила. А Любочка за то, як дежурна, вона все прямо прибирає. А вона, кстати, любить оце готові млинці, воно понажарювала, вона... ще позавчорашні не з'їла. Мені не подобається їх їсти. Просто подобається їх жар.
Вона любить готувати. Вона, мабуть, стане поваром, кондитером. Нема взагалі в лохах постійно. Вообще не представляю. Знаєш, як мені хочеться пісню співати, коли ти вяш ту-тун, ту-тун. Ту-ду-тун, ту-ду-тун. Ні, ну вона в мене, по-моєму, я в когось на свайбі її чула. Ту-тун, ту-тун. Я про те, як я вчора ревіла. І що? Блін, я така нещасна. Да? Поплачу об этом? Потом. Я потом про це поплачу. На самом деле, в моїй житті все печально. Я тільки що лежала утром і думала, блін, люди до 32 год щось в своїй житті мають, а я маю 8 орхідей. Що ти знімаєш? Я хочу просто по книжку піти, я тут вспомнила одну цитату, власне. 8 орхідей у мене, кішка і люба. І ну, я. Із самого такого, це, ну, типа, я тебе не нажила в своїй житті. Да, я теж. І, блін, це так печально, що, типа, 14 год пішло по Я подумаю обо всьому там завтра, в Тарік, тогда я смогу. Ведь завтра уже будет другой день. Так. Пока решат проблемы, померяй их поступление. Поскольку проблем сейчас у меня, ну, как бы... Нема. Какие у меня проблемы сейчас? Нема проблем. У меня сейчас великая проблема, это выкинуть футбол. Мы выжили, понимаешь? 9 мая мы выжили. 9 мая, оно не закончилось. Шо? Нормально 9 мая, кстати. Я буду ее, может, даже читать и сегодня. А что, за что? Ты читала ее еще вчера? Я предлагаю Любе отдать эту штуку кудись на благотворительность, она не хочет, но она тут валяется. А просто. Я предлагаю тоже отдать. А что мне оце... Воно мале. Короче, ты же знаешь, что я думала? Что? Гляньте, как у нас бузок расцветает, расцвів. Томас! Я насіння долузую. Фу, смердить. А? Дай сіма. Смердить, що? Да, Сима. Ти сі! Ага. Нехай сидить там. Бач, вона злізає. Вона боїться. Я ж не бачила, щоб так злізали. Я сама собі надумала. Відра? Не відра? Ну все, все. Це що таке було? 2 хвилини подождати нельзя? Ответа хоча б. Можеш забрати у мене цього? У мене голова вже зболіла. Не нервничай. Не сіхуй. Сіхуєш? Не сіхуй. Хочу догадати. І уїхати відсюди. Все буде. Хочу бути бідним, але щастливим. Ні, не так. Свободно. Прийшли ми садити. Да? Да, вот так рукой. Рукой я знаю. Загорнула. Хорошо. Рукой, рукой, я поняла. Раз, раз. Угу. Хорошо. Все? Вот, раз, вот так. Угу. Непонятно що. Ну, будеш там загортати. Дівчатка посадили вже. На. Там дівчатка буде, там без хренько мамка буде кубахи робити. Хорошо. Як називається ця штука? Кубах. Кубах. Кубахи буде робити, я буду хочу. Я теж так само планувала. Тікай! Воно там провалюється, воно там вже жарко. Та що ж, а хто робить цю? Наш покойний? Маю. О, я щось знімаю! Я щось знімаю! Сама включилась. Маю чисте ліце, маю кисляки мені мішають. А куяк і ех тоді кисляки повертають. У мене руки чисті. Зняла тут. Отак. Як? Само. Ладно.
парочку, покажи. Це в мене одорочка. Це в мене одорочка. Вони ж ідеальна пара. На своєму полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. Треш. Подивіться. Як селяни садять оцю, як її звати? Сою. До вашої уваги агроном Віктор Петрович Іщенко завідує роботою тракториста. Подивіться, голова колгоспу. Вітя! Не хоче помахати. Помахай. В нього гарно виходить, після нього всіхта все гарно росте. Попрошу. Що таке? Опа, сука, дівчата принесли. Ну ладно, потім. Кажу, бо мені нема коли. Ну що, вам навішала гірлянду? Навішала. Я люблю. Я люблю тут гірлянду. Гірлянди із трусів. У нас тут обед. Борщ зелений. Що то типа обед? У мене є моя. А що дуже добрий хліб? Хліб та і все. Майонез та хліб та цибуля. Цибуля та борщ. Ось подивіться, скільки хрущів. А ми колись в дитинстві, коли малими були з сестрою, з Людкою, от, так ми цих хрущів собирали і курей годували ними. Понімаєте? Ох, це наїлися. А чогось голова розболілася. Фух, і живіт розболівся, бо налупилася дуже сильно. Я не хотіла їсти. Мене, знаєте, так заставили. Ну я вже не буду сьогодні, ще одного хрукта з'їм. Хрукта. Отам, коротше, показувала оце ж ось, дивіться. В інстаграм сфотографувала, чи показала просто, що ці конвалії цвітуть. Поняли? А що ж це таке? Оце ти прилипла сюди. Та чого ти, бідна? Коротше, конвалії цвітуть. А хтось пише. В бур'янах! Господи, та ну, не понімають просто, що це ліс. Це ліс. Це не клумба. Ось о, дивіться, теж конвалії. Конвалії. Теж в бур'янах, да? Мені прийти сюди пополоть чи що? Пополоть тут в посадці. Шлан кричить, що ходи швидше. Холодно там? Холодно? Окей.